Гасити пожежі дистанційно тепер зможуть на Дніпропетровщині. Рятувальникам області вручили 4 нові китайські машини, які працюють автоматично. Вода подається на висоту 16-поверхового будинку, зверху драбини встановлена камера. Керувати напором можна із салону пультом. 3 такі залишаться у Дніпрі, 1 відправлять до Кривого Рогу. До 54 метрів. Також вона працює ніж рівня горизонту. Можна доходити до 5 метрів, опускати в яму. І на 25 метрів видвигати стрілку. Вона може в автоматичному режимі, практично як робот, працювати і подавати воду на висоту 54 метри, навіть без підствольного пожежного. Там є камера показує. На території області у нас більше 400 домів повишеної поверховості. А пожежних автодрабин, всього їх 32, із них 18, це більше 40 років. І сьогодні ми отримали від Китайської Народної Республіки ще 3 автодрабини. Це дуже такий потужний поштовх в оснащенні нашої служби.